Депутат Олександр Ясинський звернувся до голови облради Вікторії Москаленко. Вікторія, у мене вопрос к вам лично. Скажіть, будь ласка, коли наконец-то ми услышим ваш отчет як голови обласної ради за 2017-2018 рік? Відповідьте, будь ласка, зараз, не завтра, не послезавтра. Звіт готується, на наступній сесії буде звіт. І ви будете особисто звітувати, чи це буде через якийсь там форум інтернет-сайту, або там засіб масової інформації друкований. Чи це буде ваш особистий звіт на сесії з високої трибуни обласної ради? Скажіть, будь ласка. Так, звісно. Як голова обласної ради, я звітую. Дай Бог, щоб була жива і здорова. Вікторія Москаленко пообіцяла прозвітувати про свою роботу на наступній черговій сесії. Раз в квартал збирається сесія. Наступна сесія збирається і буде звіт. Депутат Тетяна Демченко запропонувала винести на голосування питання про звітування Вікторії Москаленко. Хочу зазначити, що дане питання позначено чітко і ясно законодавством. Є закон про місцеве самоврядування в Україні. Є стаття 55, яка чітко говорить про те, що голова обласної ради у своїй діяльності є підзвітним. Ми ставимо на голосування. Будь ласка, включити порядок денний цієї сесії звіт голови обласної ради. Я голосувати фізично, тому він не готовий цей звіт. Депутати повинні з ним ознайомитися. У порядку денному звіт голови облдержадміністрації Олексія Савченка. Проте в залі засідання його немає. Замість нього до трибуни виходить його заступник Олександр Кушнір. Зачитує проєкт розпорядження Олексія Савченка. Проєкт розпорядження звучить наступним чином. Про оптимізацію структури облдержадміністрації та питання управління майном спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Опускаючи всю преамбулу, яка стосується юридичної частини, пункт перший – доручити керівникам структурних підрозділів облдержадміністрації, головам райдержадміністрації провести аналіз обсягу повноважень відповідних структурних підрозділів облдержадміністрації, райдержадміністрації, які потребують внесення в зв'язку з утворенням об'єднаних територіальних громад та необхідністю розмежування повноважень у сфері освіти, охорони здоров'я, культури, соціально-економічного розвитку, інфраструктури тощо між органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади. Радий, що є така ініціатива. Але дуже радий, що ця ініціатива не своєчасна і тоді, коли нам це не потрібно. Це абсолютна недовіра голові держадміністрації. І тому пропоную вивчити дане питання і тільки потім виносити на голосування. Я прошу все ж таки визначитись по питанню 23-му і визначитись, є проєкт рішення, є, але нема доповідача. Колеги, я прошу від вас пропозиції, чи це питання переноситься, чи ми по суті розглядаємо, задаємо питання представникам обласної адміністрації. Все, тоді це питання не розглядається в зв'язку з тим, що нема доповідача, і переходимо до іншого питання порядку денного. Він знаходиться у відпустці, тому не може даний день надати звіт. Тому не може по законодавству надати звіт, коли нема того, хто звітує. Бумажник, де ознайомлення є, всі матеріали розміщені щодо виконаної роботи. Або законодавство, там, як ви, що, за що голосувати, коли нема цього. Звіт є, він поданий своєчасно. Протокольне, що це питання ми сьогоднішній сесії знімаємо в зв'язку з тим, що доповідача немає і він знаходиться у відпустці. Хто за, щоб це питання зняти з розгляду в зв'язку з відсутністю голови ОДА? У нас по процедурі, якщо рішення не прийнято, йдемо далі по порядку денного. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.